суботу ввечері. Так, поїхали знімати. Вже на першій фотосесії Лободи у її директорів здадуть нерви. Нормальні ідеї за секунду не рожаються. Можу йти. А не пішов би ти. Істерики, бійки, лайки. Ви вже задовбалися цими приколами. Пропусти. Все, за що ми так любимо шоу-бізнес. Хто вирішив знімати вам? Мені не подобається категорично. Хто ж зніме Лободу краще? Прем'єра. Альо, директор. У суботу о 22:00.